Рік, що минає, був поворотним у контексті переговорів із ЄС та здійснення необхідних реформ. Такого висновку дійшли експерти під час тематичного круглого столу, організованого Міжнародним фондом «Єдиний світ» та Інститутом економічних досліджень і політичних консультацій. 2011 рік стане не менш важливим. Внеблоковий статус, який утверджений в цьому році, це, безусловно, з моєї сторони позитив. Я расцениваю как позитив, потому что это дает возможность Украине уже в экономической политике быть действительно многовекторным государством и использовать все связи и отношения и свой потенциал промышленный и аграрный для того, чтобы работать над благосостоянием народа. У Міністерства економічного розвитку і торгівлі готуються ще до 3 раундів переговорів із ЄС. Це велика, навіть технічна робота, яка дійсно здійснюється не тільки під час раундів, а й міжраундовий період. Тому що, якщо в кінці ви побачите цю угоду, то це навіть не десятки і не сотні сторінок, це тисячі сторінок угоди. Один із важливих кроків євроінтеграції – домовленості з Латвією. Голова правління фонду «Єдиний світ» підписав меморандум з колегами з цієї країни. Згідно з ним буде створено латвійсько-український торговий дім для взаємного просування товарів і послуг.